Ти, мабуть, думаєш, що старієш повільно і рівномірно, день за днем, рік за роком, як годинник, що тихо відраховує секунди. Це відчуття здається очевидним. Але у 2024 році вчені Стенфордського університету опублікували дослідження, яке повністю руйнує цю картину. Твоє тіло старіє не плавно, воно старіє поштовхами. І у цих поштовхів є майже точний вік. Уяви, що ти йдеш рівною дорогою, і раптом під тобою провалюється сходинка. Ти не помітив її заздалегідь, ти просто опинився нижче, ніж був секунду тому. Саме так, судячи з даних, працює біологічне старіння. Не схил, а сходи з двома різкими сходинками вниз. Перша сходинка знаходиться приблизно у 44 роки, друга – у 60 років. Дослідники зі Стенфорду спостерігали за 108 дорослими людьми віком від 25 до 75 років. Вони відстежували тисячі молекул одночасно – білки, ліпіди, метаболіти, РНК, мікробіом кишківника. Це називається мультиомікним аналізом. Такий підхід дозволяє бачити не один біологічний сигнал, а одразу весь оркестр молекул, які керують твоїм тілом. І коли вчені подивилися на те, як цей оркестр змінюється з віком, вони побачили неплавну мелодію. Вони побачили два різких переломи. Перший перелом відбувається близько 105 років. У цей період тіло різко змінює те, як воно працює з жирами. Ліпідний обмін, тобто те, як ти переробляєш жири з їжі і як твої клітини використовують жир як енергію, перебудовується за відносно короткий термін. Змінюється і те, як твоє тіло справляється з алкоголем. Ферменти, які його розщеплюють, працюють інакше, і ти, можливо, вже помічав це на практиці, навіть не знаючи причини. Молекулярні маркери серцево-судинної системи теж зміщуються. Стан шкіри та м'язової тканини змінюється помітніше, ніж у попередні роки. Це не про втому і не про стрес. Це про хімію. Твоє тіло буквально змінює свої налаштування. І робить це не тому, що ти погано спав або погано харчувався останніми тижнями. Це відбувається на рівні молекулярних програм, які запускаються приблизно в один і той же час у більшості людей. До речі, якщо тобі подобається такий формат, підпишись на канал і постав лайк. А тепер повернімося до головного. Тут є важливий момент, який здивував навіть самих дослідників. Спочатку вчені припустили, що поштовх у 44 роки може бути пов'язаний з переменопаузою у жінок, тобто з гормональними змінами, що передують менопаузі. Це здавалося логічним поясненням, але дані показали інше. Той самий молекулярний поштовх близько 44 років спостерігався і у чоловіків, з майже такою самою інтенсивністю. Це означає, що причина не лише у гормонах репродуктивної системи. Щось глибше і більш універсальне відбувається в цьому віці у людей обох статей. Другий поштовх відбувається близько 60 років. Тут тіло перебудовує інші системи. Імунна регуляція помітно змінюється, здатність організму розпізнавати загрози і правильно на них реагувати стає менш точною. Змінюється обмін вуглеводів, тобто те, як ти переробляєш цукор і крохмаль. Дослідження показують, що подібні зміни можуть бути пов'язані з рівнем енергії, ризиком діабету другого типу і тим, як тіло керує запаленням. Знову ж таки, це не накопичена втома за роки. Це конкретний молекулярний зсув, який відбувається у відносно короткий проміжок часу. Чому важливо знати про це саме зараз? Тому що якщо старіння лінійне, то немає особливої різниці, коли саме ти починаєш більше рухатися, краще харчуватися або стежити за тиском. Будь-який момент однаково хороший. Але якщо старіння нелінійне, якщо є два конкретних вікна, коли тіло різко змінює свої параметри, то питання про те, коли починати, стає зовсім іншим. Дані цього дослідження говорять про те, що розуміння цих піків біологічних змін може змінювати підхід до профілактики. Не в сенсі паніки, а в сенсі точності. Якщо тобі близько 40 і ти відкладаєш візит до лікаря, зміну режиму харчування або фізичної активності на потім, то ти, можливо, відкладаєш це саме до того моменту, коли твоє тіло вже почне перебудовуватися без твоєї участі. Якщо тобі вже за 44, це не вирок,
Але це інформація про те, що перебудова швидше за все вже йде, і її можна підтримати або ускладнити своїми звичками. Є ще одна деталь, яка робить це дослідження особливо цінним. Воно не каже тобі «живи правильно і все буде добре». Воно каже тобі щось конкретніше. Твоє тіло працює не як рівний двигун, а як система з перемиканнями. І ці перемикання відбуваються не тому, що ти щось зробив або не зробив. Вони закладені в біологію людини як виду. Завдання в тому, щоб знати про ці моменти і зустрічати їх підготовленим. Ти почав цю розмову з відчуттям, що старієш повільно і непомітно. Тепер ти знаєш, що це не зовсім так. Десь усередині твоєї біології вже записані дві адреси – 44 і 60. У цих точках тіло не просто стає старшим, воно стає іншим. І єдине справді важливе питання, яке залишається після цього знання, звучить так. Якщо ти щойно дізнався, де знаходиться наступна сходинка, що ти зробиш до того, як опинишся на ній? Не забудь підписатися на канал, поставити лайк і ввімкнути дзвіночок. До зустрічі в нових відео.